Боксер Олександр Усик на вихідних гостював у Львові. Чемпіон, який, як ми знаємо, в минулому прикордонник, не оминув увагою зелених беретів. До них навідався у львівський прикордонний загін. Тут він зустрівся з керівником, з яким познайомився ще у Краматорську, коли приїздив до хлопців з зону ООС. Саме там у 2016-му проходив службу тепер уже начальник львівського загону Анатолій Федорчук. А ще Донецький отряд і Луганський. Такий календарик. Також Олександр Усик побував у греко-католицькій свято-успенській унівській лаврі. Це один із найдавніших монастирських комплексів України. Кожні 10 років татари нападали. Ми були недалеко від Золотого шляху, який провадив з Києва на Польщу. І так татари собі відскакували, скажімо, тут. І палили, брали, що їм було важливо. Ну, і в тому 15-му столітті якраз знову напали на монастир, то спалили його, згорили. Ми там, значить, на Вігодній Келі і на Черночигорі кості обгорені, напевно, монаші кості. Про історію монастиря спортсмену розповідав ігумен Свято-Успенської лаври і єромонах Йона. Багато ікон старовинних, які збереглися, коли радянська влада руйнувала церкви, палила ікони, хрести, люди якось зберегли це все, вони закопували це все в землю, і це сохранилося, і зараз люди ці приносять ці речі назад, і ну так якось душевненько тут, тихенько. Я їжджу в такі місця, я навіть в деяких країнах світу, там, чи в Іспанії, чи деколи ми там Мексика, люба країна, ми їздимо в такі місця. В лаври чому сюди ще приїжджати? Тому що тут монахи живуть, тут круглосуточна молитва, тут так набираєшся духовною. Тобто я приїжджаю до Бога. Я не приїжджаю до людей, я не приїжджаю до когось іншого. Я приїжджаю до Бога, тому що він тут присутній. З того, що тут 8-8 годин іде молитва на день. І ночні молитви тут. Так що тут до Бога треба їхати. Олександр Усик прокоментував нам і чому поїхав буцімто з дружиною Медведчука Оксаною Марченко до Києво-Печерської лаври. Чому ти вирішив знятися в фільмі Оксани Марченко в цьому нашумівшому буквально декілька днів тому? Тут взагалі така ситуація. Я не знімався в фільмі Оксани Марченко. Це просто якась дурня получилася, тому що це відео було записано десь рік чи більше тому. І як мені пояснили тоді, ні, не пояснили, мені запропонували порозмовляти з Оксаною, вона знімала фільм про лавру. І я кажу, ні, слухайте, я не дуже цього хочу розмовляти з нею, але монахи кажуть, Алекс, ну ти, ніхто краще тебе не розкаже про Києво-Печерську лавру, про піщери, про святих, які там лежать, тому що ти, каже, там часто буваєш. Я кажу, ну добре, я згодний, я похомоню з нею. А так получилося, що вони зробили якесь кіно. Коротше, я розумію, що іменно це є інформаційна війна, коли комусь погано, вони дурять. Я вже так задовбався мовчати і змірятися, коли так роблять люди. Ну нічого, я помолився, Боженьки сказав спасибо за те, що в мене все добре. А люди просто обманюють і все. І хай це буде на їхній душі лежати. Гостював у Львові Усик з дружиною і середнім сином. Окрім святих місць, показали синові і ведмежий притулок у Домажирі. Квітка, іди сюди, іди сюди. А про те, як зараз просувається професійна кар'єра чемпіона, Олександр Усик розповідає так. Зараз я тренуюся кожен день, не зрозуміло, куди готуємось, просто держимо себе у формі, йдуть переговори
між Ентоні Джошуа та Тайсоном Ф'юрі. WBO організація повинна санкціонувати їм поєдинок, а потім вже ми можемо домовлятися, там я перший номер в рейтингу WBO, там з другим чи з третім, ну, з ким ми домовимось. Так що ми зараз просто чекаємо часу, коли WBO дасть відмашку тим пацанам, щоб вони боксували, а потім ми вже можемо домовлятися. Тому що якщо вони не дають, не роблять санкціоновану таку подію, ми не можемо. Наприклад, їх бій не відбудеться, а ми вже домовимось з іншим боксером боксувати. І просто я з першого номера я просто сам себе скину. Тобто я не хочу це робити. Ми дочекаємось, коли WBO дасть відмашку, і тоді ми будемо домовлятися. Але тренування кожен день. Спасибо.